Друзі, добрий-придобрий ранок. Ранок мене зустрів дуже гарний. Сонечко світило, так було тепло, хорошо. От, зараз уже без 10:09 і на дворі щось таке починається. Вітер почався, сонечко заховалося. В общем, щось якесь таке йде. Я думала, такий день буде хороший, а воно ні, бачите. І зайшла в синоптику, у нас з завтрашнього дня вже похолодання. Вранці оце їхати нам на базар буде плюс 2 всього-навсього, а відчуватиметься як мінус 1. Так що треба вдіватися, треба знайти десь перчатки вже, бо в руки буде холодно стояти. От, так що, друзі, а зараз я буду відтоплювати твороги. Щось треба їсти, готувати, перемити посуду. Ну, в общем, все. Відпочинок мій закінчився. Вчора я серіал додивилася, так що сьогодні в мене працювати треба. Починаємо працювати. Всім гарного дня, тихого, спокійного бажаю, щоб все було добре. Так що будемо працювати. От такий у нас сніданочок сьогодні, макарони з сиром, цибулька з перчиком протушена, салатик наш, красавчик, помідорки, тільки сьогодні і цибулька. От, так що снідаємо, кава ще з молоком буде. Всім смачного! Друзі, у нас геть напроч спортилась погода. На дворі хмарно, робиться холодно, вітер такий гуляє. А я оце ж все працюю на кухні. Це трошки в хату зайшла, присіла, думаю, трошки з вами поспілкуюся, розповім вам, що я роблю. В общем, обіцяли нам навіть сьогодні днем і дощик. Ну, оттуда, з тої сторони кухні, бачила, там таке небо темне туди йде. Але, ну, було написано, що маленький буде дощик. З тої сторони хіба що маленький дощик. Бо до нас з Кропивницького, який йде хмара, от тоді буде дощ. Ну, в общем, якось так. А я замісила хліб, бо хліба вже осталося мало. На обід буде, на вечерю, на завтра, на ранок уже й немає. Кажу чоловікові, що будемо купувати завтра. А він, кажу, в мене то є мука і цельнозернова. Він каже, ну то печі. От. Та я й разом замісила на хліб, відтоплюю молоко на ряжанку. Відтоплюю твороги, жирний творог уже висить, у мене стікає, а не жирний ще одну порцію відтоплюю. Одну вже відтопила. В общем, друзі, отакі справи. Кручуся на кухні, як білка. Ну, нічого, це приятні клопоти. От по кухні болять ноги, але по кухні я бігати можу. А як оце куди йти, я вже казала вам попереді, це для мене катастрофа. Ну, нічого, ага, вже... Чи дощик, чи що, щось, капельки якісь на вікні. Чоловік там щось із машиною крутиться, бо він каже, я все, в мене руки не доходять до машини, все нема коли. В общем, щось там робить, то міняє ці кольоса на зимні, бо у нас на завтра вже буде заморозок. Попереді були, але ми ж не їздили, а це будемо їхати. Він у мене такий строго нащодо цього. Нащодо цього він взагалі... Взагалі молодець. Так що міняє колеса. Я вже достала, знайшла йому шапку теплу, собі достала шапку теплу, достала собі перчатки. Так що завтра повністю буду тепло вдягатися, бо боліти ніяк не можна. Треба берегтися. Ой, так що, друзі, якось оце так. Це так не люблю, як оце починаються вітри. Ой, ну, що поробиш? У нас така місцина. Оце у нас завжди весною і осінню це вітри. Вітри, вітри, вітри. Ну, куди дінеться? Нікуди не дінеться. Ну, добре, друзі. Пішла я. Може, вам там щось і на кухні зніму. Може, вам це цікаво? Не знаю. Вся моя робота. Знаєте, як воно? Те робиш, там у мене мойка зайнята, посуда зібралася. Ну, в общем... Що я буду вам свій хаос знімати, правильно? На що воно вам треба? Як один там мені писав. Що ти стоїш, миєш посуду і знімаєш? Ну, а що мені знімати? Я знімаю те, що я роблю. Я ж написала, що в мене канал сільський. А що ми в селі? Працюємо. Як не вдома, то в дворі.
то скотина управляємося. Ну, в общем, такі справи. От. Бабуся десь там щось, якісь пиріжки сьогодні чи пече в духовці. Кажу, ну немає їй що робити. Єлі на тих ногах ходить, а хочеться, хочеться щось і зробити. Я не печу часто і не показую вам, тому що нам його не можна їсти, друзі. Як казала, вже я казала попереді, що пекти, то його ж треба їсти. Чоловік на мене гримає, щоб я не пекла ніяких пиріжків, ніякої здоби. Все я вмію, дуже гарно вмію пекти, але нам не можна його їсти. А бабуся привикла, вони раніше завжди, яке свято, яке гості, вона завжди пекла пиріжки, пироги кучами. Кожну суботу, неділю в неї були пироги, пиріжки, рулети, в общем, все. Їй хочеться, то ми її то в магазині купуємо. Ну, яке ж воно в магазині? Воно геть не таке. Ой, а в мене це нема ні одного яйця. Треба чи купити. На базарі, оце у мене сусідка Таня, ото ж та, що не хоче зніматися. Вона привозить яйця, але в неї по замовленню. До неї не втопися. Та вона там десяток-два привозить, бо геть не несуться кури. І в мене оце геть не несуться. Правильно ви там писали, що треба їм увеличити світловий день. Я все це знаю, але світло таке дороге, що не знаєш, де його вмикати, де вимикати. Друзі, замарінувала ось чотири бьодрышка куриних. Значить, що в мене тут? Соєвий соус, гірчиця діжонська, обична горчиця, паприка копчена, потім імбір мелений трошки. І приправа до шашлику. І перчику чорного трошки додала. Зараз спробую на сіль. Якщо нормально все, то не буду досалювати. А якщо не солено, ще присолю. І буду смажити на сковорідці з одної сторони. А потім переверну, трошки підсмажу, щоб скоринка була. І накрию кришкою. І буде тушкуватися так, як я котлети робила, так, як я і зроблю на обід зараз це м'ясо. Друзі, дивіться, які вершки. Ложку не можна второпати. Це вчора я сепарувала, вони були рідкі. Оце за ніч так вони загускли. Кошмар. Не знаю, що робити. Чи додати води, як їх сколотити. Щось буду зараз робити. Друзі, ну ось я збила масличко на замовлення і маленький кусочок собі. Хоч трохи. Все добре. Друзі, на дворі у нас так холодно. Такий вітер. От. Дерева гойдає. Холоднючий вітер. Слива вже майже вся опали листочки. Вітер розтіліпав. От, а я наносила дров. Зараз піду в хату топити. Чоловік уже пригнав коробку. От, на завтра буде холодно. Буде, мабуть, заморозок. Ну нічого, я вже п'ятий раз повторяюся, що завтра, бо воно мені болить, завтра ж їхати на базар. Ну нічого, вже темно, темніє. От, під навісом вже геть темно. Ой, камера не фокусує, була, сфокусувала. Боже, вітер який страшний. Треба піти ще курей. Чоловік пішов по воду до колодязя. От, а я піду зараз закрию курей. Кекса я вже накормила, рижика накормила. Корову пригнали, доїти у пів дев'ятого. Так що піду в хату, тоді в хаті з вами вже зустрінуся. От. Там вже на тій стороні горить світло на дворі. Да, йдуть холода, не хочеться холодів. А з другої сторони роботи менше. Ой, господі, кому що, правда, комусь хочеться відпочити. Ось, дивіться, які вітриганіще тіліпає цим горіхом, страшне, страшне тіліпає. Да, кекс, залазь у будку, не мерзни. Сидить воно, вам уже його не видно, він наївся, сидить. Іди в будку, не мерзни, чи тобі не холодно, в тебе шуба. Так, друзі, трошки сиділа, відпочивала. Зараз іду коровку доїти ввечері і грала в ігру. Це так я відпочивала. Боже, скільки я всього перемила на кухні. Да. Так що,
А тоді з вами зайду, ще поспілкуюся. Так що чекайте мене. Так, друзі, ну ось я прибіжала вже до вас, попоралась, вже покупалася і прийшла поспілкуватись, так як і обіцяла. От, вийшла вечором доїти коровку, а на дворі тихо-тихо, але так прохладненько. Але вітру немає, вітер уже вщух. От, не знаю, чи завтра вранці буде вітер, чи ні. Це в нас днем такі вітри. Завтра на базар. От. Ну, дякую вам за ваші коментарі. Дуже мені приємні. От. Запитань там ніяких не було, так що відповідей на запитання сьогодні не буде. От. Такі справи, друзі. Сьогодні я, звісно, багато роботи зробила. Не було дуже коли знімати, бо готувалась до базарю. Зробила і жирний творог, і нежирний, і сметана, і сир плавлений зварила, і ряжанку, і все, все я зробила, все, що намітила. І ще й хліб сьогодні спекла. Друзі, мабуть, уже точно старію. Сьогодні хліб поставила, сходити, поставила його в духовку, думаю, піду приляжу, трошки віддихну, і благополучно забула за нього. Чую, вже пахне мій хліб. Хліб побігла в духовку, трошки, звісно, він присмалився, ну нічого. В общем, нормальний. Так, завтра треба трохи скупитися і дріжджів купити, бо це як печу хліб, то дріжджі швидко йдуть. Зараз я ж закваски не роблю, бо в нас температура не одинакова у домові. Зранку прохладніше і днем, ми затоплюємо аж вечором. Зараз ось аж жарко у хаті натопили. Буду я відпочивати, бо завтра рано вставати. Всім всього самого найкращого. На добраніч усім. Тихої мирної ночі. До завтра. Завтра зустрінемося. До побачення. Пока-пока.